Масовий протест у Дніпрі. Жителі однієї з об'єднаних громад вимагали не змінювати меж ОТГ. Кажуть, їх хочуть приєднати до Павлограда. Люди переконані, після цього їхнє життя погіршиться. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Робочий день чиновників Дніпропетровської обласної держадміністрації розпочався гучно. Під вікнами мітингували обурені жителі Троїцької ОТГ. Об'єднані громаді жити! Об'єднані громаді жити! У 2017 році люди створили Троїцьку об'єднану територіальну громаду. До неї увійшли 5 сіл. Зараз, зізнаються мітингарі, села не впізнати. Ремонтуються дороги, парки, дитячі садки та школи. Створені пожежна частина і територіальний центр. Відремонтували 2 дитсадика, школу. Є проєкт на ремонтування ще однієї школи, капітальний ремонт школи є. Ведеться благоустрій громади. Парки відновлюються, нові парки центральні строються. Потім в нашій школі діти харчуються безкоштовно. Ми побачили, що ми можемо существувати саме і можемо виконувати свої функції саме. Нас зараз хочуть присоєднити до Павлограда. Наше село, як приєднають до Павлограда, село вмре зовсім, його забудуть. За 3 роки децентралізації громада поліпшила своє фінансове становище. Бюджет Троїцької ОТГ зріс на 40%. А тепер, кажуть люди, на ці гроші накинули оком чиновники. 18-й рік у нас було вилучення 68 мільйонів. На сьогоднішній день 103 мільйони. Я вважаю, це робиться для того, щоб забрати гаманець нашої громади. Більш ні для чого. Інфраструктура вся ляже. Все, дитячі садки, школи, воно все загине. Троїцька громада заручилася підтримкою політичної партії «Опозиційна платформа за життя». За словами лідера Дніпропетровського обласного осередку Марії Пустової, політсила захищатиме права людей. «Опозиційна платформа за життя в Верховній Раді не буде підтримувати той закон, який сьогодні хочуть винести о децентралізації влади. Этот законопроект нарушает Конституцию Украины. В Днепропетровской области хотят организовать 5 округов и присоединить все объединенные громады к этим округам, то есть к большим городам. Это неправильно. Почему? Потому что область большая, населенные пункты большие. И, конечно, те объединенные округа не будут учитывать тех интересов простого человека, которые проживают в глубинке, в селе или в небольшом городке. Мітингарі написали звернення до губернатора Дніпропетровщини з вимогою не змінювати меж громади і не приєднувати Троїцьку ОТГ до Павлограда. Якщо їх тут не почують, люди готові вийти на мітинг уже до Верховної Ради. Віктор Ткачук, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.